зараз бачимо вже з екранів телеканалів останні підрахунки голосів. Треба поважати вибір людей. Люди зробили свій вибір, і очевидно, що цей вибір є на користь змін в країні. Я би хотів, як міський голова, подякувати всім членам комісії, головам, заступникам голів комісії, патрульній поліції, взагалі всім силовим структурам, які задіяні були під час виборів. Я хотів відмітити, що місто Чернігів, ну, на фоні багатьох, скажімо, таких неспокійних міст, неспокійних округів, у нас вибори пройшли навіть там без нюансів, спокійно абсолютно провів вибори. Явка у нас не гірша за інші регіони, можливо, трошки краще. Найбільш поширені сітки – це 205 округ, 206, 208 округ, 210 округ. Ми бачимо за результатами, що вдруге ця технологія не спрацювала, вона показала свою неефективність. Країна – це розбитий автомобіль, напіврозібраний, там, де не відрегульовано там ні електроніка, ні механіка, ні. Стоїть на узбіччі. І що робить з цим автомобілем? Як підняти ВВП? Всі кажуть, куди їхати на цьому автомобілі, але як їхати? Ніхто не каже. Продовження цієї історії з місцевими переговорами є логічним, тому ми готові до цього абсолютно спокійно. Нам є чим іти на вибори. Я вважаю, що, ну, скажімо, ну, ми, наша команда працювала з першого дня після виборів і працює зараз, тому ми спокійно дивимося на цю позицію, що і чекаємо оголошення позачергових виборів.